підвищити пенсії та встановити мир на Донбасі – це основні завдання, які ставить перед собою співголова партії «Опозиційна платформа за життя» Юрій Бойко. Таку заяву політик зробив під час візиту на Дніпропетровщину. Представники політсили обіцяють допомогти жителям промислового регіону. Наша політика, політична сила, «Опозиційна платформа за життя» має чіткі і зрозумілі відповіді, як це зробити. Як людей вивести з тотальної бідності, куди їх забросили за последние 5 лет. Я считаю, что мы на правильном пути, когда мы договорились о снижении коммунальных тарифов, мы договорились о том, чтобы дешевле был газ, дешевле энергоносители. Мы восстановим жесткий контроль за ценами на товары первой необходимости, и все это поможет уйти от бедности.